Ну, йолки-палки, як я не міг не брати, скажіть, будь ласка, якщо я сюди приїхав, а? Участь у Володню в неділю 21 травня не брав хіба лінивий. О, ми з внучкою відпочиваємо. Вранці парковку поруч ТРЦ «Портсіті» зайняли майже 2500 велосипедів. Саме стільки учасників зібрала всеукраїнська акція «Володень-2023» у Луцьку. Це традиційний щорічний захід. От він в Луцьку почав проводитись з 2007 року. От ми його проводимо кожен рік. Значить, захід вперше є благодійним, до цього він просто проходив для популяризації велосипедної теми, велосипедного руху. Цьогоріч ще й для збору коштів на допомогу дітям з цукровим діабетом. Охочих організовано покататися на велосипедах виявилося значно більше, ніж зареєструвалось, розповіли нам організатори. Офіційних запитів було трохи більше тисячі, а от приїхало на стартову локацію майже 2500 людей. Володимир із велосипедом на «ти», він ветеран велоспорту Волині. Я зараз зараю по здоров'ю. Наприклад, 20, 30, 50 кілометрів. І для здоров'я. Катаюсь для здоров'я. Велосипедів чоловік має декілька, а цей, каже, для нього особливий. У мене велосипед німецького виробництва, Кетлер фірма. Старенький, звісно, другого покоління. І я на ньому катаюсь на здоров'я. Люди приїхали парами, сім'ями, тут і діти, і молоді, пенсіонери. Людей поруч «Портсіті» було не злічити. Вперше і точно не востаннє бере участь у всеукраїнській акції двохрічний Нестор. Хоча, каже тато, веложиття в малюка активне. Ми більше самі подорожуємо, і в нас є громадська організація «Біла Ворона», яка організовує невеликі такі велопоходи, як правило, одноденні, часом, ну, рідше, кількадень. На велосипеди сім'я завжди сідає разом. Мій син, донька, дружина. Ще троє дітей не змогли долучитися сьогодні. А у цій сім'ї їхати вирішили без мами. А якби прийшли усі діти, то певно б і без тата. Це взагалі велосипед сина. Так як син зараз на навчанні, то я заміняю. Якщо чесно, вже на велосипед не сідав добрих зо-два-зо-три роки. Давно не сідала на ровер і молодша Катя. Ну, мені недавно тато його привіз з гаража. Це моєї сестри. Вона вже виросла і її новий купили. На такому велосипедному заході сімейство вперше. Прийшли, кажуть старші, бо діти захотіли. Мені коли сказали, я була дуже рада. Мені дуже сюди хотілося. У цій сім'ї педалі теж готові крутити не усі. Дівчата прийшли на захід як група підтримки. Бо тато мого велосипеда забрав. Хотілося? Ну так. А тобі подобається їздити? Так, я ще швидко їжджу. На велосипедах у цій сім'ї частіше їздять діти. Хто не має часу, то може дійсно напнення немає, більше надається перевага автомобілю. А в переліку транспортних засобів Луцького міського голови є декілька велосипедів. Певнить, крутити педалі любить з дитинства. Як тільки настає потепління, є можливість кататися на велосипеді. От завжди тренуюсь, завжди намагаюся підтримати форму. З дитинства подобається на велосипеді кататися. У мене є такий шосейний велосипед вже дуже давно, 10 років. І є гірський велосипед, то можна і по шосе їздити, можна по лісі, по природі їздити. Луцьк, каже Ігор Поліщук, щороку стає більш пристосованішим та зручнішим для велосипедистів. Постійно передбачаємо велодоріжки. На проспекті Соборності не так давно була передбачена реконструкція проспект Молоді. Зараз реконструюється проспект Волі. На проспекті Волі ми поступили взагалі, так скажемо, по-новому, відділили велодоріжку зеленою зоною від тротуару. Та по велодоріжках ніхто не їхатиме. Проїжджі частини сьогодні на 2 години відкриті лише для водіїв двоколісних. З 10:30 патрульні перекрили рух транспорту на вулицях і проспектах тролейбусного маршруту номер 15. Увесь цей час господарями доріг були лише учасники заходу. Продовж усього маршруту велосипедистів супроводжувала патрульна поліція. Задля безпеки руху на обгін із роверистів ніхто не йшов. 2500 людей їхали натовпом.
До фінішу ніхто не спішив, бо найшвидших учасників заходу не визначали. Велодень не про перегони. Хоча призи організатори таки передбачили, запланували розіграти новенький велосипед. Надто втомлених на фініші не було, ба більше, деякі велосипедисти очікували втомитися більше. Ні, не складно. Ви часто їздите на велосипеді? Ні, на жаль, ні, більше на авто. Але сьогодні, коли велодень в Луцьку, постійно беремо участь. Як на мене, могли б швидкість більшу трошки зробити, щоб толпа менша була. Кожен, як би сказати, хто може 30 вижити, то вижме 30, а хто розділились по командах би люди. А так трохи незручно було їхати. Рухатися в колонії – це завжди якісь складнощі, тому що, ну, по-перше, треба нікому не нашкодити, треба тримати дистанцію і не вириватися вперед, тому що перед тобою люди. І давити людей – це якось зовсім не те саме, непристойно, скажімо так. То, що я їхав сюди, це трошечки відрізняється від того, як я їжджу на роботу. Складно сьогодні було хіба дітям. Сьогодні важко було чи ні? Таке. Щоб трохи покаталась чи вже втомилась? Покаталась. Складненько. На горки було. Ага, на горку підійматись було складно. Але щоб трохи поїздила чи вже втомилась? Трошки. Вже добре. Ось постраждали. Слава Україні! Дай Боже всім здоров'я. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал.